Лікарям у поміч. Міська лікарня швидкої допомоги Кам'янського отримала новий рентгенограф. Медики без перебільшення називають це подією року, адже старому апарату 40 з лишком років. І взагалі в закладі, де приймають ургентних хворих зі всього міста, потреба в сучасному обладнанні була просто кричущою. Лікар-рентгенолог 8-ї лікарні Кам'янського Олександр Куріний показує, на якому ретроапараті до останнього часу доводилося працювати. Розповідає, обладнанню понад 40 років, тому скільки разів він був в ремонті, навіть не підрахувати. Він незручний в плані керування, в плані обстеження пацієнтів, тобто високий стіл, якщо пацієнта треба перекладати, це дуже важко, незручно. Але тепер з цим красенем італійського виробництва справи підуть набагато краще. Лікарі кажуть, сучасна цифрова діагностична система Геліос дозволяє робити високоякісні знімки на різних носіях, а доза опромінення вдвічі нижча, ніж у апарата попередника. Дека столу повертається вертикально на кут 90 градусів, що дозволяє обстежувати пацієнтів як в вертикальному положенні, так і в горизонтальному положенні, також під різними кутами. Дека опускається на 45 см, що дозволяє обстежувати пацієнтів малорухливих. Про нове обладнання у лікарні мріяли не один десяток років, каже її очільник. Адже заклад – перший у місті за кількістю ургентних хворих, яких приймають щодня. Завдяки спільній роботі з депутатським корпусом міста вдалося придбати сучасний рентгенограф. На це з держбюджету виділили 10 мільйонів гривень. Спільний результат співпраці центральної, місцевої влади та медиків. В цій ситуації було, як на мене, найбільш показовим є дуже ефективна і гармонійна співпраця, була спрацьована якісно, швидко і надійно. Десь весь процес, наскільки я можу пам'ятати, продовжувався десь на протязі півроку, тобто це не є так багато. Найсучаснішому діагностичному обладнанню пасуватиме і щойно відремонтований рентген-кабінет. На це з міської скарбниці виділили 2 мільйони гривень. Кроме того, здесь в 8-й больнице на первом этаже за счет президентской программы производится капитальный ремонт приемного отделения, а также в этом году за счет местного бюджета будут полностью капитально отремонтированы кардиологическое отделение, травматологическое отделение и отделение политравмы. Радіють таким змінам і пацієнти. Віру Ковальову з дочкою-школяркою ми зустріли якраз у черзі до травмпункту. Жінка каже, робили знімки ще на старому рентгенапараті. Проте краєм ока вона вже встигла побачити нову апаратуру. Візуально пройшла, побачила новий рентген, то, звісно, апаратура відрізняється від старого. І старий рентген, наскільки нам звісно, більше злучає, ніж новий. І по знімкам нам не тільки буде видно череп или, допустим, кость, будет более тщательно видно, объяснили, и сосуды. Торік у лікарні зробили майже 26 тисяч рентгенобстежень 17 тисячам кам'янчан. Тепер, говорять медики, зможуть приймати більше пацієнтів, а якість оглядів стане набагато кращою. Руслана Козирянська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».